Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. Стали відомі нові подробиці щодо вбивства немовляти, яке знайшли у сміттєвому контейнері. За інформацією правоохоронців, дитині були нанесені численні колото-різані рани. У скоєному підозрюють його 30-річну матір. Сьогодні суд обрав їй запобіжний захід. Жінку відпустили під домашній арешт. Нагадаємо, у середу 7 лютого біля житлового будинку на вулиці Крилова місцева жителька, яка виносила сміття, виявила в контейнері тіло мертвого немовляти. Того ж дня співробітники поліції затримали матір малюка. Як стало відомо, 30-річна жінка вагітність приховувала. Народила хлопчика на балконі своєї квартири, поки двоє інших її неповнолітніх дітей спали. Її оголошено про підозру у скоєнні злочину за статтею «Умисне вбивство малолітньої дитини». Тож, більше інформації вже у наступних випусках ТНМ. Ну, а ми продовжуємо. Масштабна пожежа сталася днями на одному з приватних підприємств міста Вознесенськ. Горіло складське приміщення. Полум'я перейшло на сусідню будівлю. Рятувальники оголосили підвищений номер виклику. Повідомлення про пожежу до служби порятунку надійшло о 15:00. Вогнеборцям вдалося встановити. Загоряння сталося у складському приміщенні, де зберігалися будівельні матеріали і господарчий інвентар. Наявність горючих матеріалів та легкозаймистих речовин сприяла швидкому розповсюдженню полум'я. Поряд із осередком горіння розташовувалася ще одна будівля. Рятувальники відбили від неї полум'я та не допустили займання. Полум'я охопило 360 квадратних метрів. Рятувальники оголосили підвищений номер виклику. На допомогу їм прибули пожежні з міста Южноукраїнськ. Вже о 17:20 вогонь вдалося повністю приборкати. В ході гасіння пожежі було врятовано складські приміщення та адмінбудівлю. Особового складу при гасінні пожежі було задіяно 5 одиниць техніки та 43 співробітника. За попередніми даними, постраждалих та загиблих немає. Причина пожежі встановлюється. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до події на Сході. Один військовослужбовець поранений. Такі наслідки протистояння за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Донецькому напрямку противник зосередив свою вогневу активність на приморській ділянці нашої оборони. Зокрема, незаконні збройні формування порушували мінські домовленості та застосували 120-мм міномети неподалік Широкиного. З мінометів калібру 82 мм та гранатометів противник вів вогонь поблизу населених пунктів Піски та Водяне. Унаслідок ворожого вогню на Приазов'ї отримав бойове травмування один військовослужбовець Збройних сил України. Його було оперативно доставлено до військового госпіталю та надано необхідний обсяг лікарської допомоги. В Миколаєві створять новий індустріальний парк «Енергія» та виділять 68 тисяч гривень для виплати стипендій міського голови. Такі рішення були затверджені депутатами міськради на засіданні комісії з питань охорони здоров'я, соцзахисту, освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Також депутати розглянули зміни до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Миколаєва на 2015-2019 роки. Зокрема, нові умови пропонуються у співпраці із об'єднаннями співвласників багатоповерхових будинків. Перші два ремонти для будинків багатоповерхових будинків було на фінансування 10 на 90. А починаючи з третього, співфінансування 30 на 70. А де будинки малої забудови до 24 квартир, перші 5 ремонтів на умовах співфінансування 10 на 90, а потім вже 30 на 70. І вшосте депутати розглянули передачу недобудови на вулиці Третій Слобідській під університетську клініку. І цього разу дали згоду. А от пройти комісію з питань комунальної власності не вдалося. Тож попереду у освітян черговий етап погоджень та відстоювання свого проекту. Тетяна Філіпова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Отримати консультацію юриста, скласти документи та надання захисту у суді. Все це державним коштом. Про правову допомогу в Очакові – далі. Домніці Миколаївні 65 років. Жінка має захворювання та є інвалідом першої групи. До Очаківського бюро правової допомоги звертається не вперше. Нині нарікає на сусіда, який вдарив онука. Юристи допомогли скласти заяву. Я дивлюся, там сусід з залізною великою палкою. Он как на ножках у вас на этом, бьет ребенка по рукам.
Я его толкнула, он повернулся, ударом мне по левую сторону, я сознание потеряла. Ну и прийшла на суд, писала заявлення здесь. Заявниця надала документи для вторинної юридичної допомоги. На тепер справа розглядатиметься у суді. Там її захищатиме державний адвокат. Ми передали ці документи до першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І таким чином надали їй доступ до отримання вторинної правової допомоги, а саме для надання безоплатного адвоката. За рік до бюро звернулося близько 2000 очаківців. Понад 200 надали безкоштовного адвоката. Є потреба, насамперед, у вирішенні земельних питань та соціального забезпечення. Багато людей звертаються за консультаціями. Тобто буває так, що до вторинної правової допомоги просто ми не доходимо, а вирішуємо все завдяки зверненням, різним запитам і так далі. Тобто досудово. У бюро два співробітники. Вони роз'яснюють чинне законодавство, консультують, складають документи. Двічі на місяць проводять виїзні прийоми у селах. Усього на теренах області діють три центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги – два у Миколаєві та один у Вознесенську, а також 18 бюро у районах. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся творчий вечір відомого фотохудожника та журналіста Ігоря Єрмолаєва. Митець розповів про свої мандрівки та продемонстрував колекцію фоторобіт. Творчий вечір Ігоря Єрмолаєва у Миколаєві відбувся вшосте. Журналіст каже, був вимушений зробити кількарічну перерву. З 2014 року, після відомих подій, я вже не проводив. Я був кореспондентом, по-моєму, єдиним від Миколаєва на «Революції достоїнства». Три дні, дві ночі робив репортаж, бачив дуже багато драм, трагедій. Особливе місце у житті Ігоря Єрмолаєва займають подорожі. Загалом він об'їздив більше 7 екваторів, тобто понад 280 тисяч кілометрів. Побував у більш ніж 60 країнах світу, як у складі наукових експедицій, так і самостійно. Все це знайшло відображення в його роботах і надихає на нові проекти. Путешествия, они всегда останутся, потому что они делают нас ближе к небу. Один день, проведенный за границей, в другом месте, стоит 10 дней, проведенных дома. Вот, и они во многом оказали на меня влияние, сделали меня таким, какой я есть. Друзі митця кажуть, він завжди був таким енергійним та непосидливим. Я учился моего друга настойчивости, упорству и интересу к жизни. Таких людей, ну, редко можно встретить. Человек удивительной энергии, человек деятельный и, главное, человек очень добрый. То есть, ну, как я говорю, он в каком-то смысле слова родился в рубашке. Він працює на телебаченні, розмірковує над пропозицією взяти участь у новому телепроєкті і мріє здійснити кругосвітню подорож. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступних випусках ТНМ о 17:00 із Наталією Якобсон. А я прощаюсь з вами і бажаю вам вдалого дня.